Друзі, вітаю! З вами канал Мороз Лайф. В сьогоднішньому відео поговоримо про важливу новину, яка стосується багатьох біженців з України. В Чехії випустили новий додаток для заяв на гуманітарну допомогу. Міністерство праці та соціальних справ Чехії випустило нову версію онлайн-додатку для подання заяв на гуманітарну допомогу для українських біженців. Відомство запевняє, що тепер можна вирішити всі необхідні питання віддалено без необхідності особисто відвідувати відділення Центру зайнятості, тобто уряд праці. Оновлена програма доступу буде доступна за цим посиланням, дивіться його під відео. І тепер заяву на гуманітарну допомогу можна подати з 1 вересня. Реєстрація в програмі буде тепер проходити лише через один із сервісів електронної ідентифікації, тобто це Банк ID, e-Government, NIA ID, Моє ID та інші. Як отримати цей електронний ID, можна почитати в цій інструкції, в цьому посиланні, яке буде під відео. Але для українських біженців найпростіший спосіб – це звернутися до банківського відділення, де у них відкрито чеський рахунок. Ця послуга надається в Чехії безкоштовно. Тобто, іншими словами, вам треба звернутися до вашого банку, де ви маєте чеський рахунок, і запросити зробити вам електронний ID. Подати заяву в новому додатку можна тепер за три простих кроки. Перше – це запровадити особисті дані. Друге – зазначити дані дітей. Третє – надати інформацію про доходи. Через додаток заява на гуманітарну допомогу подається завжди за поточний місяць. Після входу в систему користувач може переглядати статус розгляду заяви, а також інформацію про призначення та розмір допомоги. Вже з 8 вересня з'явиться можливість вносити доповнення та виправлення до вже поданої заяви. Таким чином, якщо чиновникам буде потрібна додаткова інформація, заявнику не доведеться йти нікуди. Він зможе все зробити онлайн. З 15 вересня заявники отримуватимуть інформацію про статус своєї заяви через SMS, телефон або електронну пошту на вибір заявника. Також Мінпраця підготувала спеціальну інформаційну брошуру, в якій розібрала всі важливі питання відносно нового додатку. Зараз ми їх розглянемо. І так, ось так виглядає ця брошура «Гуманітарна допомога зміни від 1.9.2022». З 1.9.2022 відбудуться зміни в поданні заяв на гуманітарну допомогу. У цій листівці ви дізнаєтесь основну інформацію. Перший пункт. Тут сказано, що з 1.9 вхід у мобільний веб-додаток здійснюватиметься лише на підставі електронної ідентифікації громадянина. Дізнатися, як налаштувати електронну ідентифікацію, може за адресою. Другий пункт. Якщо ви раніше подавали заяву на гуманітарну допомогу через мобільний або веб-додаток, то ви виявите, що штрих-коди, які там відображались, зникли. Не панікуйте, все правильно. Міністерство праці та соціальних справ у співпраці з Центром зайнятості Чеської Республіки підготувало нову версію заяви на гуманітарну допомогу, яка більше не підтримуватиме старої версії заяв. Вам не доведеться турбуватися про втрату даних. Ми все вирішили за вас. Заяви на гуманітарну допомогу подані до 1.9.2022 року збережені. Ми маємо до них доступ і ви зможете в будь-який час з'ясувати з нами все необхідне. Третій пункт. Пам'ятайте, що відповідно до законодавства подати заяви за минулий місяць не представляється можливим. Це означає, що якщо вам не вдалося подати заяву на гуманітарну допомогу, наприклад, на серпень 2022 року, то ви вже не зможете претендувати на неї у вересні 2022 року. Тобто, якщо ви не отримали в серпні допомогу, то ви вже її не отримаєте. Іншими словами, якщо ви подаєте заяву на гуманітарну допомогу на вересень, ви також повинні подати заяву на неї у вересні. Ну, тут все зрозуміло. Четвертий пункт. Неможливо подати заяву на отримання гуманітарної допомоги через мобільний або веб-додаток за довіреністю. Це означає, якщо ви хочете подати заяву на дитину, дітей віком до 18 років, за якою ви доглядаєте і не є членом її сім'ї, або хочете подати заяву на іншу особу, то такий варіант неможливий. П'ятий пункт. Оцінюючи право на гуманітарну допомогу, Центр зайнятості Чеської Республіки враховує всі дані, які ви вводите в мобільному веб-додатку. Тому, по-перше, правильно вкажіть дату, коли вам була надана віза захисту. Не забудьте заповнити номер візи, якщо він у вас є. Обов'язково вкажіть свій номер телефону та електронну пошту. Як правило, це чеський номер телефону. Оберіть бажаний спосіб зв'язку з Центром зайнятості Чеської Республіки, якщо виникне потреба зв'язатися з вами. Вкажіть бажаний спосіб виплати гуманітарної допомоги. Щоб ми змогли надати вам правильну допомогу, заповніть, будь ласка, особисту анкету. По-друге, якщо ви доглядаєте за дитиною віком до 18 років, не забудьте заповнити для неї основну інформацію.
По-третє, обов'язково вкажіть наступні дані: свій дохід на всіх членів сім'ї, вказаних у заяві, чи забезпечені ви безкоштовно продуктами харчування та предметами гігієни, чи було вам надано безкоштовне житло. Якщо ні, то не забудьте вказати суму витрат на житло, яку ви зобов'язані сплачувати, за якою адресою ви зараз перебуваєте та з якого дня ви проживаєте за вказаною адресою. Наступний пункт: якщо ви заповнили всі дані, перевірте їх ретельно. Після того, як ви відправите, подасте запит, він більше не буде доступний для редагування. Якщо все в порядку, то можна подавати запит. Після успішної відправки запиту ви отримаєте повідомлення на мобільний або емейл з узагальнюючою інформацією. Ви можете перевірити статус вашої заяви в будь-який час, увійшовши в додаток. Якщо під час обробки запиту ми виявимо помилку, ми надішлемо вам інформацію через повідомлення у вигляді смс-повідомлення електронною поштою, або ви можете знайти її в мобільному веб-додатку після того, як війдете в нього. Якщо надані вами дані правильні, ми опрацюємо запит якомога швидше. Ви можете дізнатися, що ми виплатили вам допомогу і в якому розмірі після входу в мобільний веб-додаток. Ну і якщо виникли у вас питання, то можете зв'язатися за цими телефонами або за цією електронною адресою. Ну і також вони нагадують, що гуманітарна допомога для українських біженців в Чехії становить зараз 5 тисяч корун щомісяця протягом першого півроку. Потім його розмір зменшується до прожиткового мінімуму, який наразі дорівнює 4250 корун для дорослої людини та 3050 корун для дітей віком до 26 років. Іншими словами, вони називають цих дітей утриманцями, тому що є діти, які навчаються в інститутах, університетах і проживають разом з вами. Перша виплата проводиться автоматично, всі інші потрібно обґрунтовувати, тобто надати центру зайнятості докази важкого фінансового стану, тобто відсутності роботи, інвалідності тощо. Ну що, друзі, ось така ось новина. Чесно кажучи, на перший погляд не здається все так легко, але треба спробувати обов'язково тим людям, хто зараз ще не має праці або не має змоги працювати. По-іншому, на жаль, не вийде отримати цю допомогу. Тобто перше, що треба зробити, це сходити в банк, там, де у вас відкритий чеський рахунок, і отримати там цей ключ. Далі проходити ці пункти крок за кроком. Не спішіть, головне, тому що можливості відредагувати цей файл у вас спочатку не буде. Тобто треба правильно внести всі дані, а далі уже з 8 вересня вже буде можливість у вас редагувати всі свої дані, якщо десь щось буде неправильно. Також не забувайте вводити дані своїх дітей. Важливо це робити на всіх дітей, це також там сказано. Ну і саме головне, це надати інформацію про ваші доходи. Якщо ви покажете якісь доходи з України або рахунки українські, що у вас там є гривні чи ще щось, то я вам відразу скажу, що допомоги ви не отримаєте. Також обов'язково поділіться в коментарях, хто проходив цю систему, було важко чи легко, як взагалі проходила ця реєстрація. Це дуже важливо для всіх наших глядачів. На цьому в мене все. Дякую, що були з нами. Підписуємося на наш канал. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.